Доброго ранку на годиннику 7. Час актуальних новин з України на TVI. Партія регіонів не відмовиться від курсу на європейську інтеграцію. У цьому запевняє регіонал Михайло Чечетов. Приводом для такого коментаря став новий законопроект іншого представника правлячої партії Вадима Колесніченка. Згідно цього документу, пропонується викреслити пункт про євроінтеграцію з двох законів – про засади внутрішньої і зовнішньої політики та про основи національної безпеки. Втім, Чечетов вважає пропозицію Колесніченка щодо необхідності референдуму з цього питання – цілком логічною. Крім цього, регіонал пропонує закріпити в якості одного з основних принципів зовнішньої політики України стратегічне партнерство з Митним Союзом. Ось в блокаді російських митниць винні українські компанії. Принаймні, так вас зазначає Микола Азаров. Виявляється, українські підприємці не відреагували на попередження російської митниці, тому вона й не пропустила товари. При цьому він зазначив, що співпраця між митними органами України і Росії знаходиться на неналежному рівні. Але торгівельної війни між двома державами немає. Це перебільшення преси. Тим не менш, деякі політики в Європі та Україні занепокоєні цими подіями трохи більше за українського прем'єра. Вони розцінили дії Росії як спробу перешкодити євроінтеграції Києва. Зокрема, свою думку щодо спроби Кремля торгівельними війнами перешкодити євроінтеграції України висловив міністр закордонних справ Швеції Карл Більд. А ось поки що обласні ради на заході України відмовляються давати дозвіл на видобуток сланцевого газу. Але замість них це може зробити вже Верховна Рада. Кабінет міністрів спробує узгодити підписання угоди про розділ продукції з компаніями «Шеврон» та «Надра Олеська» через український парламент. А вже ж, якщо зробити це через відповідні обласні ради, так і не вийде. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. В парламенті вже зареєстрований законопроект, що передбачає передачу функцій із узгодження таких дозволів від обласних рад до облдержадміністрації. А за статистикою, у суспільстві зростає усвідомлення цінності та свободи. Демократія – найбажаніший устрій для українців. Принаймні, це твердить Фонд демократичні ініціативи та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Розумкова. Згідно опитування, 55% вважає, що демократія є найбільш бажаним типом державного устрою для України. Авторитарний режим пасе задніх, його підтримують лише 19%. 14% виявляють байдужість до цього питання, та 13% свого ставлення ще не визначили. А це, до речі, найбільший показник підтримки демократії з моменту початку проведення даного опитування у 2004 році. Дякую вам за увагу і передаю слово моїм колегам, ведучим шоу «Ранкові курасани». Давно Ньютон казав, де б не літав, ти впадеш на землю. Колись давно Ньютон не знав, одна любов все переверне, зламає код, проб'є стіну і принесе нам нові закони. Де я тепер мою весну кохаю, на ласки голодний. А я так би хотів повести тебе на Майамі. Та в кишенях зеро кварталами міста гуляєм. А я так би хотів любити тебе. Зеро кварталами міста гуляєм. А вчора я гортав альбом, там ми такі відверто шалені, цілуємось і п'ємо вино за просто так, за зорі мене. Друзі, ви дивитесь шоу «Ранкові курасани», і у нас сьогодні в гостях хто не чує голосніше? Так, це київський рок-гурт
гурт «Антитіла». І сьогодні ми зовсім скоро з ними поспілкуємось, а також я особисто відчую їхню музику кожним дотиком, можливо, так? До мене доторкнеться. Можливо, Ліночко. Доброго ранку, друзі. Сьогодні 22 серпня, четвер. А попереду і у нас, і у вас вихідні. І що робити цими днями у Києві не тільки, розкажемо сьогодні у нашій рубриці «Куди подітися». Подробиці будуть за годину, але планувати вихідні починаємо уже зараз. Просто зараз у моїх руках два квиточки від мережі кінотеатрів «Мультиплекс». І їх отримає той, хто дасть правильну відповідь на запитання, хто режисер фільму «Ми Міллери». Власне, квиточки на фільм «Ми Міллери» сьогодні прем'єра у «Мультиплексі». Відповіді чекаємо на нашій сторінці у мережі Facebook. Хто ще не знає, у Фейсбуці ми називаємося «Ранкові курасани». Отже, приєднуйтесь, ну а поки що у нас погода. Курасани продовжуються. Прямо зараз хочеться вам розповісти про ті синоптичні переміни або зміни, які будуть відбуватися на території нашого міста, всієї країни. Тож би прямо зараз прогноз погоди на четвер, 22 серпня. Одягайте капелюхи, беріть воду і менше перебувайте на сонці. Моя вам дружня порада на сьогодні. Адже небесне світило не збирається влаштовувати собі дострокову відпустку, тому працюватиме активно і з натхненням. Хоча, скажу чесно, не для всіх регіонів. Для киян і гостей столиці важливо знати, що на четвер, 22 серпня. У небі Києва господарюватиме яскраве сонце. Температура повітря на ранок становитиме плюс 24, в день максимум плюс 27. Мешканці центральних регіонів країни мають теж готуватися до активної роботи сонечка 22 серпня. В день воно напрацює з нами і вам. Температуру до плюс 27 буде сонячно і без опадів лише в день. У Вінниці переважатиме мінлива хмарність. Далі схід, а саме на сході України встановиться ясна погода без опадів. Температура повітря на ранок плюс 24 тепла, в день 26-30. Дощі вас сьогодні, напевно, не намочать. Розраховувати варто лише на холодні компреси від перегрівання. І лише у Донецьку мінлива хмарність, тож тут можна обійтися і без компресів. На території південних областей також пануватиме суха та ясна погода. У Сімферополі хмарно, у Севастополі хмарно з проясненням від плюс 24 зранку до плюс 29 у день. Жителям заходу України потрібно сьогодні одягнутися тепліше і захопити парасольку, оскільки протягом дня по значній частині пройдуть дощі місцями з грозами. Тому що зазначити, подібні прояви погоди оминатимуть Рівне, Хмельницький та Ужгород. Сьогодні тут прохолодно від плюс 18 до плюс 25. На півночі країни хмарно з проясненнями. Без опадів температура в день до плюс 25. Температура, до речі, води у Дніпрі поблизу Києва сьогодні становитиме плюс 21. Тому бажаю вам приємного купання і гарних вихідних. Вони цього разу будуть довгими. Ну а прямо зараз огляд дивовижних новин від моїх колег Віталія Півовара та Ліни Горбач. Друзі, про що можна розповісти за 6 секунд відео? Виявляється, багато про що і популярний сервіс суперкоротких роликів Vine, тому доказ. А ось користувачеві Ютубу із ніком Eric S прийшла в голову блискуча ідея об'єднати кращі 6-секундні ролики, зняті на мобільний, за 2013 рік. Так вийшло 11-хвилинне відео, описати яке словами просто неможливо. Його потрібно бачити, чути, а ще сміятися. Зараз ви бачили це на своїх екранах. Більше 4 мільйонів переглядів за кілька днів говорять самі за себе. Смішно, дійсно, тому що оці такі відео, я просто коли слухала, я дійсно сміялась от по-справжньому. Тому що там такі моменти були, коли чоловік вибігає з другого поверху, спускається на низ в штанях, тобто повністю закрита голова і не видно його очей. Це дуже смішно. А скажи, будь ласка, от цікаво просто, які ти ролики знімаєш на свій мобільний телефон? Є якісь тебе власні ролики? Зазвичай ролики я знімаю, якби на себе, на свіла. Тобто, коли я сам в ванні, наприклад, чищу зуби, коли я тільки сона прокинулась, в мене очі, знаєш, такі напіввідкриті. І це знімаю, так, тобто відео потім сама себе знімаєш. Коли хтось знімає якісь речі, ну, якісь інших людей, дивись, виходив... ти сама себе в дзеркалі. Так, в дзеркалі. Я стою, знімаю на телефон, коли я чищу зуби, наприклад, однією рукою. Або коли, знаєш, напіввідкриті очі. Це дуже прикольно. Потім дивишся, яка ти порівнюєш себе з гримом і без гриму вранці, коли ти прокидаєшся. І виходить, що без гриму краще, так? Так. Чесно тобі сказати, так. Без гриму я краще.
Слухай, ну треба якось взяти це до уваги буде. Може якось не гримуватися в якийсь один можна, день ефіру. Можна, наприклад, одну половину гримувати, а іншу ні. Зробити так. Виглядить експеримент. Я знімаю трохи інші речі на відео, і ми покажемо це в нашій рубриці «Сьогодні куди подітися». Буде моє відео, яке я зняв на минулих вихідних з Харкова. Це буде десь за годину, тобто дочекайтесь, там буде насправді цікаво. А поки що трохи про інше. Історія успіху, в яку важко повірити. 11-річний хлопчик заробив 360 тисяч доларів всього лише за 20 хвилин на інтернет-аукціоні. От, якщо ви хочете дізнатися, як він це зробив, починайте малювати. Зараз ви дізнаєтесь його історію успіху. Талант розкрився у маленькому австралійцеві Кірану Вільямсону несподівано під час літніх канікул. І щойно хлопець почав малювати, преса одразу ж охрестила його «Міні-Моне» за унікальну манеру письма, характерну для великих імпресіоністів. 23 його картини миттєво розкупили на інтернет-аукціоні цими днями. На першій персональній виставці художник продав своїх робіт на, уявіть собі, 150 тисяч євро. В 11 років він і до сьогодні зробив вже більше мільйона фунтів. На роботи британського вундеркінда вишикувалися черги. Ціни на його картини коливаються від 3 тисяч доларів за невелику акварель до 30 тисяч за пейзаж. Він намалював свій будинок у Норфолку. І потім, власне, його, який купив за 150 тисяч зароблених фунтів. А до цього, уявіть собі, родина хлопчика жила у... вони винаймали квартиру. Власне, як це, наприклад, зараз роблю я. Я? Ні, я не винаймаю квартиру. Ну, слухай, ти живеш з батьками, я вже заробила собі гроші, так. І, заробила власне... гроші? Почекай, секундочку. Тобто ти живеш у своїй власній квартирі вже? Сказала слово, а? Ти живеш у своїй власній квартирі не вже? Не у своїй власній квартирі, але живу моя частина, доля. Ага. Так, таке може бувати, таке буває, Віталь, що тобі можу сказати? Буває таке. Власне, я хочу сказати про цього хлопчика, що дивовижна, талановита людина в 11 років, це щось неймовірне, малювати настільки захопливо. До речі, коли була маленька, я малювала, наприклад, натюрморт, зазвичай. Ну, можливо, треба дістати десь з якоїсь скрабнички ці твої роботи і почати продавати знаєш, на аукціоні. Я їх спалила. Дуже спалила? Так, я їх спалила, так. Хоча мені треба було залишити, а потім продавати. Це дуже ідея класна на узвозі. Ти знаєш, англійську. Час назад вже не повернеш? Ну, жаль. Ну, жаль. У мене такий був період, я їх спалила, думаю, що це, що за каракулі? І все, і забула про них. І що ще цікаво, до речі, що цей хлопчик, який от почав малювати картини і заробив шалені гроші, насправді мріє зовсім не про мистецькі виставки, а він мріє про кар'єру футболіста. От так само бачить Надя, як в тебе. От ти теж малювала, але стала телеведучою. Слухай, я знаю, можу його запросити в нас на наступний матч до України, коли буде грати «Динамо». І він буде малювати їх. Як ти вважаєш, що він може намалювати? Яке його враження може бути на картині? Він ж не образ, він буде враження малювати, правильно? Писати. Ну, якщо ти з ним будеш знайома, мабуть, він намалює все ж таки тебе. Тому що це найяскравіше враження за його перебування в Україні. Я знаю, що він напише. Він, значить, в центрі м'яч великий і з усіх сторін навколо гравців, які, знаєш, такі розбігаються від м'яча, бояться їх. Слухай, ну ти нормально все розповідаєш, тільки може ти теж щось підготувала на сьогодні? Так, я підготувала, значить, напередодні в шотландському курортному містечку Моффет, уже вдруге в історії відбулася пародія на знамениті перегони біків у Памплоні. Обережні мешканці міста влаштували собі баранячі перегони. Баранячі перегони. У перегонах взяли участь з півтора десятки тварин. Трасою для перегонів баранці стала центральна вулиця населеного пункту. А в ролі погонища виступив маленький хлопчик. До спин скакунів були прикріплені іграшкові вершники, виготовлені з шерсті місцевої породи овець. Ось ми зараз можемо це бачити. Хлопчик почав. Як зазначили в оргкомітеті змагань, конкурс створили для того, щоб підтримати тутешніх фермерів. До речі, що? До речі, дуже актуально. У нас, наприклад, зазвичай, коли от відбуваються якісь марафони на центральній вулиці на Хрещатику, люди стоять обабіч дороги, то бігають спортсмени, бігають люди. Дай всім аплодують, молодці, там, ми за вас вболіваємо, а тут тварини. От якби у нас. А до речі, було б цікаво, вчорашню новину пам'ятаєш про жирафа? Так. От було б цікаво, якби він проїхався, наприклад, жираф, там ще якісь інші тварини. Ти знаєш, разом було б цікаво, насправді, якщо б багато жирафів бігли по Хрещатику марафон. Слони. Оце було б цікаво. Жирафи, бегемоти. Слони, а ще зебри і носороги. Це взагалі моя мрія. А попереду в них, попереду цього стада,
Що? Хто? Хто? Ти думаєш, олень. Я буду... Олень. Я думаю, тут хлопчик, а дівчинка буде, знаєш, типу, я буду, давайте біжимо, марафон, хто перший? Я думаю, хто перший? Я думаю, що добіжить слон перший. Так, Ліночко, ти знаєш, власне, поки ми з тобою будемо організовувати такі змагання на Хрещатик, обговорювати всі деталі, далі коротесенька буквально пауза на ТВ, і ми повернемося для того, щоб продовжити наш ефір. Доброго ранку, друзі, хто до нас приєднався. Нагадую ще, що у нас сьогодні в гостях українські зірки, рок-гурт «Анди Тіла». Тарасе, привіт. Я хочу вас запитати і, по-перше, особисто привітати вас в новому статусі. Ви стали батьком. Дякую. Як вам в цій ролі? Розкажіть. Так, ми вас вітаємо. Нелегко, але дуже приємно. Це щастя неймовірне. Ми просто нещодавно стали свідками того, що у вас відбулося фантастичне весілля зі співачкою Льошою. Як ви ділите ось цю комунікацію? Тому що я так розумію, що творчість і сімейне життя, воно відображається на вашому комусь світогляді внутрішньому. Тобто хто більше в творчості, а хто більше вдома займається, да, якимись сімейними? Ну, чи ви розділяєте цю обов'язку? Хочу сказати, що там фантастичного весілля ми не робили, ми просто пішли в ЗАГС, розписались і на тому все закінчилося. А як впливає атмосфера вдома на творчість? Прекрасно, там той хлопчик маленький, який у нас, він настільки нам насвідчує всім, і та посмішка заряджає постійно, незважаючи на те, що спимо дуже мало, але сили є. Ви спите дуже мало через те, що у вас там щільний гастрольний графік, чи тому, що просто доводиться приділяти більше уваги дитині? Ну і те, і одне, і друге. А от є от хтось з вас все ж таки більше займається гастрольною діяльністю, а хтось менше, хтось більше вдома сидить, чи не так? Чи як у вас ці обов'язки, як ви їх розподілили? Розподілили, коли хтось їде на концерт, інший намагається бути вдома. Нам допомагають бабусі, дідусі, причому роблять це прекрасно, ми дуже задоволені. А стосовно того, що якщо навіть якісь накладки відбуваються, що і в мене, і в Олени концерт, то завжди виходимо з цієї ситуації якось. Тарасе, а чи вдалося вам вже відпочити цього літа? Чи ви, куди ви їздили? А ми ж не працюємо, у нас робота, відпочинок. Робота. Ну, на морі вже були? Були на морі. Були. А де ви саме були? Де ми були? В Криму, в Судаку. Теж був концерт? Так, звичайно. Клас. Я думаю, варто заспівати у ранкових курсах зараз якусь вашу композицію. Що це буде? Розкажіть. Це буде «Моя дівчина», пісня досить вже така стара, старенька, так, але не менш романтична. Якраз для ранку, для гарного просинання, для всіх жінок і дівчат, які зараз нас дивляться. Від всіх чоловіків України і чоловіків цієї студії, правда? Називай мене своїм ніжним сонцем. Я любити буду і світити всюди, і для тебе лиш не лишай мене. Не лишай мене, відкривай віконце. Обіцяю, прийду, кольорами зійду, і поки спиш наші білі дні. Ночі неземні з пам'яті не стерти, це для мене вперше. Забирай собі, подаруй собі моє дивне серце і кохай відверто. Моя дівчина з неба зліплена, у вітрах купала і мене кохала. Моя дівчина небом мліплена, у вітрах купала і мене кохала. Різні полюси, мінуси, плюси сходяться у пари, пишуть мемуари росом молоді. Я зберу тобі заходи
загорнув хмари. І назву тебе, я назву тебе своїм темним морем, і у тобі тону. Диво не спасе, небо не спасе, я тобою хворий, Боже, вільно хворий. Кожен новий день, коли з тобою був, просто забував усі слова. Кожен новий день, кожен день, коли з тобою був, я кричав: ти моя, моя дівчина, з неба зліплена, у вітрах купає і мене кохає. Моя дівчина, небом українську пісню в нашому ефірі. Я тут, власне, поки і слухав, і намагався, от, власне, читав про вашу творчість, прочитав, що ви закінчуєте запис нового альбому, це так? Yes, of course. Розкажіть про новий альбом, що це буде, якою мовою будуть пісні, деталі. Ну, поки альбому що, нового. Наразі так виходить, що декілька російськомовних пісень. Головна частина альбому – це, звичайно, україномовні пісні. Його презентація запланована на 29 листопада в Києві, вже точно. Угу. І обіцяємо, що це буде щось цікаве. Принаймні, половину альбому ми ще ніде не світили, ніде не виконували. Все це можна буде почути наживо скоро. А я розумію, що вам допомагають ваші колеги, можете їх представити. Це Сергій Вусик. Привіт. Як ви бачите, він у нас виконує всю електронну складову, тримає на собі в команді. Це Нікіта Чухрієнко, він у нас зараз на акустичній гітарі, а так, як правило, грає так само на електрогітарі. От. Ще Сергій Вусик у нас менеджер, директор, виконує всю іншу функцію менеджменту команди. Ну, а я генеральний по мікрофонам. Або завхоз ще можна. Завхоз по мікрофонам. Ліна заслухалася, я бачу. Я дуже заслухалась, мені дуже сподобалось. Просто я взагалі люблю, коли чоловіки не тільки співають, але і спілкуються українською мовою. Мені прям просто. Тобі цього бракує в житті, я бачу, так? Бракує, тому що знаєш, таке оточення російськомовне. І от дуже гарно, що українською мовою співають. Дуже. Особливо, скажіть мені про свій ще раз диск. Тобто про диск, скільки там вже пісень готових? Ну, щось більш детальніше, можливо, про пісні, про сутність. Зараз фінальна стадія, ми доаранжировуємо їх, вносимо якісь корективи, нюанси. Закінчуємо сидіння, фінальний мастеринг всіх композицій. І 29 ноября в Києві ми не тільки презентуємо цей альбом, це буде великий сольний концерт в новому залі, світове шоу, ну, сюрпризів буде багато. Я просто зайшов на ваш сайт, бачу, що вас п'ятеро, зараз тільки троє, так? Двоє не доїхали, чи ви їх не берете з собою? Блять, вони не люблять зранку вставати. Але на концертах зазвичай ви працюєте, наскільки я пам'ятаю. У нас концерти вечором просто, тому навіть можна сказати вночі, то вони просинаються десь до обіду і далі вже можна працювати. Пишуть нам на Фейсбук, запитують, коли найближчий концерт, де можете проанонсувати, до речі. Чи це буде найближчий концерт цього? На 24-го. Серпня в Черкасах на центральній площі ми граємо День Незалежності. Ось бачите, до речі, ще одна інформація до нашої рубрики сьогодні, яка буде після 8-ї години, куди подітися. Це анонс тих подій, які
анонс тих подій, які у нас відбуватимуться цими вихідними. Отже, це буде все після 8-ї години, ну а просто зараз у нас огляд міжнародних новин від Сашка Голубова. Доброго ранку, ви дивитесь TVI. До вашої уваги найактуальніші новини з усього світу. Рада безпеки ООН призначила позачергове засідання. Його приводом та темою обговорення стали тривожні новини з Сирії щодо можливості використання хімічної зброї режимом президента Башара Асада. Засідання призначено через спільний запит одразу 5 країн-членів Радбезу – Великобританії, Люксембургу, Сполучених Штатів, Франції та Південної Кореї. Учасники зустрічі будуть обговорювати повідомлення про газову атаку на околицях сирійської столиці Дамаску. Кількість жертв трагедії перевищила 1000 осіб. За повідомленням прес-секретаря ООН, генсек міжнародної організації Пан Гі Мун був шокований повідомленням про хімічну атаку. 56 тисяч електронних листів американців щороку опиняються у розпорядженні спецслужб Сполучених Штатів із порушенням законів та конституції країни. Принаймні, так відбувалося з 2008 по 2011 рік. Про це свідчить документ, що був опублікований Агенцією національної безпеки Сполучених Штатів. Ця ще нещодавно секретна інформація була оприлюднена у відчайдушному намаганні Білого Дому пом'якшити скандал, що виник через викриття, зроблені Едвардом Сноуденом. Найцікавіше, що листи американців опинялися в руках секретних агентів через технічні помилки під час пошуку необхідної інформації. А ось інформатор проєкту Wikileaks Бредлі Меннінг проведе за ґратами 35 років. Втім, у самому Wikileaks такий результат називають перемогою, адже Меннінг міг отримати набагато більше – до 90 років ув'язнення. Перемогу Wikileaks також називають можливість звільнення Меннінга після того, як спливе третина призначеного судом покарання, тобто менш ніж через 9 років. Рядовий Меннінг був звинувачений у розголошенні секретних документів та передачі їх сайту Wikileaks. Крім того, в нього відібрали військове звання та вигнали з лав армії. А ось прихильники поваленого президента Єгипту Мохамеда Мурсі не збираються вивішувати білий прапор. Завтра вони погрожують повернутися на вулиці єгипетських міст під час акції, що вже отримала назву «П'ятниці мучеників». Національна коаліція на підтримку легітимності, що виступила із закликом до демонстрацій, запевняє, прихильники Мурсі продовжать шлях до перемоги над військовим заколотом. Конфлікт у Сирії також змусив занепокоїтися і європейців. ЄС перегляне свої програми фінансово-економічної допомоги Каїру. Втім, Брюссель запевняє, допомога найменш заможним групам населення має продовжуватися. А я дякую вам за увагу і вже через декілька хвилин на вас чекає смачний завтрак від наших ведучих. До зустрічі! Доброго ранку, друзі! Нагадую, що сьогодні четвер, і в цей день зазвичай, ви знаєте, буває такий момент в кінці тижня, коли ми готуємо просто з тих продуктів, які залишились у нас в холодильнику. Це нормально, багато хто так робить. А в нас сьогодні що залишилось? Бекон залишився від вчорашньої карбонари, власне. Бекон залишився, яйця є у всіх абсолютно в холодильнику практично, трошки лимону. І от ми вирішили, взагалі було два варіанти, що робити. Можна було це все розкласти от по тарілочках і з'їсти окремо, або зробити із цього всього салат «Цезар». Ми вирішили все ж таки вдатися до другого варіанту. У нас сьогодні «Цезар», правильно я сказав? Так, у нас сьогодні «Цезар». Робимо його сьогодні за рецептом Саші, як і вчора карбонару робили. Розкажи, що треба робити. Ти знаєш, це все ж таки не мій рецепт. Ось, назва «Цезар», вона зовсім не випадкова. Тому що свого часу цей салат придумав шеф-кухар відомого нью-йоркського ресторану «Цезар». Ти розумієш, його стільки варіантів цього салату є, що я думаю, що його можна по-різному готувати. Я розумію. І це пов'язано з тим, що, в принципі, він його придумав не спеціально. Тобто він не сидів, не видумував, як же мені зробити найкращий в світі салат. Це зробилося так, що під час святкування, якщо я не помиляюся, Дня Незалежності. України? А вже ж Україна. Що могли ще святкувати з того часу у Сполучених Штатах, у ресторані «Цезар». Просто почалися закінчуватися продукти.
І шеф-кухарю було терміново треба чимось нагодувати своїх гостей. І що сталося? Сталося те, що він просто створив новий кулінарний шедевр з того, що в нього залишилося у холодильнику. Mm-hmm. Ось. А в нього залишилося, мабуть, у холодильнику майже те ж саме, що і у нас. Тобто бекон, курочка. О, до речі, про курочку ми Салатик. Забули, так? Друзі, я хочу зазначити, що для салату «Цезар» як потрібно різати бекон. Не надто маленькими шматочками, тому що після цього… Я про курочку можу якраз я розповісти, тому що я її смажу. Ти знаєш, добре, ти розкажеш, але спершу давай я закінчу одне речення. Про те, що бекон ми нарізаємо не тонкими шматочками, тому що після того, як він обсмажиться, його буде набагато менше. А ось приблизно ось такими. Зараз ми в кадр покажемо, а потім ти розповідай, що ти робиш, Юля. Це дуже важливо. Ось, такі шматочки. Ми тебе слухаємо дуже уважно. Тепер я не дуже можу собі дозволити вам розповідати, тому що я теж зайнята. Ну тоді я спробую розповісти, що ти робиш. Юля зараз смажить... курочку. І ця курочку. І ця курочка нам також потрібна для салату, оскільки там, окрім бекону, будуть курячі грудки, які ми використаємо для того, щоб зробити його справді не лише смачним, але й корисним. І головне, що поживним, тому що нас очікує... Це вже смажена курочка. Курочка, так. Ось. Тут згадується завжди анекдот, Ігрик любить курочку. А вже ж, але ми... Про анекдоти трошки пізніше. Адже важливо насправді знати, що цезар готують не лише з курочкою. Цезар готують ще з багато іншими варіантами, скажімо так, заправок чи навіть у кожного м'яса своє, скажімо так. Можна додавати, якщо не помиляюся, лосось. Креветки. Знаєте, чому у нас кипить чайник? Тому що Тарасу Тополі потрібно зробити чай. Зелений чай. Тим паче, що хочеться запросити Тараса до нас. Друзі, так, я кличу. Я навіть його зараз візьму за руку і проведу на кухню. Знаєш, що я хочу, щоб ми зробили зараз? Я хочу, щоб після цього, як посмажиться ця курочка, щоб вона... Щоб вона заквохтала і знесла яєчко. Доброго ранку. Доброго ранку. Тараса сьогодні розповідала про те, що дуже буде тепло в Києві, а від вашого співу аж мороз пішов по шкірі. Дуже гарна композиція. Так, ви нас позвали сюди, давайте щось робити. Давайте, так. Сир хочете? Ні. Для Тараса є спеціальна робота. Тим паче, хотілося б дізнатися про те, що якісь певні вам, ваша дружина зараз повноваження перенесла? Зараз щось робите по кухні чи ні? Звичайно, у нас зараз дієта певна, ми їмо каші, кролики. І, тому, відповідно, приходиться... Тому дієта, зелень, будь ласка. А вони зараз... промили вже цю зелень? Промили. Так? Промили, вона вже саме росу її зняла. Її потрібно всю... Ріжте всю. Порізати, так? Тарасе, вам відмовляти в ваших бажаннях всю так всю. Добре. Ось, а поки в нас ріжеться зелень, смажеться курочка, та відбуваються інші дивні речі. По-різному. Я хочу розповісти, як готується також дуже важлива штука для салату «Цезар» – це соус. Він готується досить просто. Ми беремо сік половину лимону, оскільки половина лимону вже тут, соку принаймні. Ми беремо декілька ложечок гірчиці, також їх додаємо сюди. Ми беремо яєчний жовток. Ми беремо перець і сіль, але його ми додамо трошки пізніше. І часник, який нам вже порізала Ліна. Так, а вже ж він потрібен, тому що він також іде сюди. Ось, насправді, здається, що це такий якийсь таємничий рецепт, а все дуже просто. За рахунок лимонного соку, гірчиці та яєчного жовтку, ну і чеснику вже ж, і досягається той самий смак Цезаря, який так відомий. Тому що найголовніше в Цезарі, щоб там не говорили ті, що смажать курочку, це саме соус. Ось. Ну і вже ж пармезан, який зараз дуже сміливо та наполегливо три Ліна. Я хотіла вам сказати, я просто нещодавно дивилася, зайшла на YouTube, можливо, Тарас, ви теж бачили. Така цікавинка, що дійсно можна, наприклад, запатентувати жуйку зі смаком чесника. Ви чули про таке? Я думаю, що це вже хтось давно зробив. Давно, да, зробили. Це, знаєте, є у мене такий, є у мене улюблений сир, називається Дана Блю. Uh-huh. Сир з пліснювою. Uh-huh. І він запатентований країною Данія, як власне гордість
датської кулінарії. Все мені, я доїдаю. І цей сир не можна виробляти ніде, окрім лише в Данії. О, якби у нас теж такі закони були, знаєте, наприклад, сало, так? Наприклад, сало, патентувати там, сало. І все, його не можна вивозити, наприклад. Або ще, наприклад, слово пишатися, запатентувати, так? І що тільки українці мають право пишатися. Пишатися. Ой, якраз нещодавно пройшов конгрес українців. І там пишались, так? І я думаю, що це дійсно, тобто це те місце, де, в принципі, можна брати ось, знімати на камеру, а потім показувати в якості майстер-класу. Ось техніки пишання, наприклад. Техніка пишання, так? А чим ви, до речі, зараз, на даний момент пишаєтесь? От в порівнянні, можливо, з дитинством, а можливо, з періодом саме студентського життя. Пишаюсь? Так. Ну те, що дружиною так, те, що саме малюком теж. Що ще на даний момент може викликати у вас, знаєте, гордість за себе? У мене є гордість за мою команду, з якою я творчо працюю. Є гордість за ту музику, яку ми робимо, і за якийсь світогляд свій, і, можливо, за якийсь життєвий досвід, невеликий же, але маю трохи. А за що хвалила мама в дитинстві? А ще, мабуть, пишаюсь тим, що дуже рідко йшов на компроміс зі своїми принципами. А йшли? Все ж таки йшли колись. Ну, принципи, це ж така штука. Кожен колись йде на компроміс. Головне, щоб це не стало системою, розумієте? Так, але повертаючись до питання, чим і за що вас хвалила, можливо, мама, бабуся, дідусі, що такого Тарас Тополя міг зробити в дитинстві визначного, що говорили, людина буде? Ну, там перші класи вчився гарно, на відмінно, за це хвалили, пам'ятаю. Потім за якісь гарні п'ятірки з академ-концертів, чи там, можливо, з гарні виступи якісь, я постійно займався музичною діяльністю. Ну, власне, все навколо музики і реалізації. Тарас, а бешкетували ви в дитинстві? Було у вас якісь, що вас створила мама? Я не був таким бешкетником великим. Такий спокійна дитина. Ой, а я з дерев падала, слухай, в тебе листя. Ні, ну так я з вагонів стрибав так само. Ну, ось бешкетники свої були бешкетником. Ну, бешкетник, можливо, я трохи більше ширше вкладаю в це поняття, а так, звичайно, як і всі. О, а скажіть, будь ласка, що ж бешкетник означає саме у варіанті Тараса Тополі? Ну, бешкетник – це регулярно комусь бити лице, шибки розбивати, красти машини, не знаю. Зривати значки з машин. Як вас такою характеристикою в шоу-бізнес взяли? Чи там проходить? А я ж кажу, я не був бешкетником. Ні, слухайте, ви так просто впевнено перераховували все це. А я ще багато. Я ж знаю сучасні реалії. Знаєте, коли у 2008-му наступила криза, то в мене з машини три рази зривали бешкетники значки. А, зрозуміло. Тобто на своєму досвіді ви знаєте. Коли на нашій кухні з'являються симпатичні хлопці та ще й музиканти, наших дівчат просто зриває дах, тому що, готуючи салат, вони, власне, забувають про салат. Я взагалі-то контролюю весь процес. Тим паче, що найголовніше зараз – напоїти гарячим чаєм Тараса. І поки ти це робитимеш, друзі, я розкажу вам, до якого взагалі вигляду потрібно обсмажувати. В нас було курочку і бекон. Друзі, щоб воно сильно не пригоріло і не згоріло. Ну, у мене бекон трошки, насправді, я вважаю, що він трошки пересмажений. Можна трошки менше було його смажити. Саш, як ти думаєш? Я повністю погоджуюся. Ну, нічого страшного, з'їмо. І ось курочка. Теж курочка до такого вигляду. Золотистого обсмажується. Після цього ці інгредієнти ставляться на стіл для того, щоб їх потім змішати. І я думаю, що треба помити салат. Правильно? Так. Якщо я не помиляюся, він вже був помитий. Помитий? Спеціально для вас. Так. Добре, друзі, тоді салат. Що важливо? Але ти можеш помилятися, так? Що важливо? Що його треба не нарізати, а найкраще його просто рвати. Так, а вже ж, але я скажу таку штуку, його краще все ж таки рвати в якусь посудину. Тому що рвати і розкидувати його по студії буде красиво, буде ефектно, але... А в нас якесь відро. Але Оскар нам ніхто не дасть. А ось і відро. Давай починаємо рвати. Я думаю, що це... Так, давай ти, будь ласка, підсунься сюди. Я можу постояти, подивитися. А я буду рвати салат. Ось. Ну і ось Віталік сказав, що треба нам викладати продукти для того, щоб потім їх змішати. А мені здається, що це просто красиво. Отак, ти виклав, дивишся,
І це фактично така собі мистецька інсталяція. Так, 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 так. До речі, друзі, коли бервете салат, от це важливо. Оці штуки можете їх не додавати вже туди, їх треба викидати. Не обов'язково це теж рвати на пополам і туди викидати. Це а у нас взагалі-то безвідходне виробництво, так що, Віталій. Тарілки теж. У нас є криця. Можна їсти. До речі, салат «Цезар» можна відносити до тих страв, які ви любите? Так, звичайно. Тобто ми можемо сьогодні зафіксувати камерою, як Тарас Тополя буде їсти експериментальний салат «Цезар». А чому він експериментальний? Ну, тому що у нас кухня взагалі експериментальна. Ну, добре, зафіксуйте. Ми вчора, наприклад, додавали в карбонару чесник, а мені там потім сказали друзі, які дивилися, що в класичній карбонарі немає чеснику. Ну, це, друзі, точно помилялися. Помилялися, там все-таки є чеснику. На батл викличе його, друзі. Ми будемо карбонару, звісно, на батл. Так і цезар, без чеснику не можна готувати. А вона експериментальна, тому що ми зараз змішуємо бекон з курятиною. Це буде експеримент. М'ясо. Давайте зробимо так, баш на баш. Ми вам цезар. А ми вам. А ви нам музику. Без питань. Тоді ми хочемо запросити вас зіграти та заспівати нам щось таке, що підніме не тільки нам настрій, усім нашим глядачам. На рахунок, що це підніме настрій, не знаю. А що буде співати? Заспіваємо, їдем. Ну тоді чекаємо з нетерпінням. Здається, і місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали. І відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають, ми звикли, що завжди так було. І на горизонті зникають близькі і далекі нам люди. А хтось, аби просто сказати, послухай, мене там чекають. Готовий весь крам свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, я посміхаюсь і тільки думками благаю. Чекай, я за тебе тримаюсь. Їдем, їдем, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Гурт «Антитіла» і українська музика на цьому тижні в ранкових курасанах. Дякуємо, запрошуємо на нашу кухню. На наступному тижні буде китайська, так?
Наступному тижні буде, можна взагалі без музики, будуть танці в нас на наступному тижні. Я вже друзі, знаєте що, а поки була музика, власне, ми тут вирішили зробити не кілька порцій Цезаря, а таку одну велику сімейну порцію. Багатодітну. На багатодітну сім'ю, так. Ми, власне, всі інгредієнти, які мали, які ми приготували, виклали на одну величезну тарілочку. А що ще? Не всі, там помідори і сир ще у нас є. Спочатку помідори. Помідори, їх треба зверху покласти чи як? Чи збоку? Можна знизу. Ну, отак чи як? Чудово, абсолютно. Тепер ми маємо це посипати трошки пармезаном. Так. Ось. І в нас був вже майже готовий соус, ми лише додали до нього оливкової олії, рівно стільки, скільки там було усього іншого, жовтками, гірчицею і так далі. Ось. І це все і заливаємо цим чудовим соусом. Так. Що це? Схід і захід разом? Чому на західній стороні дуже мало? Тому що, вибач, але зараз східна частина, зараз вона домінує в адміністрації президента, скажімо так. І тому в східній частині додається набагато менше соусу. Ти бачиш, я тебе підвела, але ти сам сказав ці сакраментальні слова, друзі, за які будеш відповідати. І після цього можна ось так от зверху ще присипати трошки перцю. Ювелірна робота, можна так сказати. Так. Якщо у вас є суміш перців, буде краще сумішу перців це зробити, не лише чорного. Але от білого, червоного. Зеленого. Райдужного. Так. А ну хто краще? Почекай, ми все зробили чи ще щось? Знаєш, я тобі скажу таку річ. Якщо ми згадуємо історію Цезаря, про яку я розповідав саме на сьогодні, то можна робити все, що завгодно. Але головне його дійсно їсти. Смачного, беріть виделки. Друзі, знаєте, головне, що всі це робили, а я чомусь тримаю в руках. Ти тримаєш, тому що ти будеш тримати блюдо, а Тарас з хлопцями буде їсти. Я показати. Я стояв, оце шаркував. А я зараз розповім, навіщо. За нам? Я зараз розповім, навіщо. Дивіться, ми ж говорили про те, що треба пишатися. А Україна це що? Це зелень, це укропчик, це петрушечка. А Київ це зелені каштани. Опа, давайте пишатися. Червоні каштани в цьому сезоні дуже модні. Дорогі, до речі, італіянські. Так, ну друзі, і поки ми з нашими гостями будемо снідати, у нас коротесенька пауза, потім будуть новини, а потім на вас чекає рубрика «Куди подітися?». Так, на все. Можна вже починати їсти. Вітаю, ви дивитесь TVI, на вас чекають останні новини з України. Партія регіонів не відмовиться від курсу на європейську інтеграцію. У цьому запевняє регіонал Михайло Чечетов. Приводом для такого коментаря став новий законопроект іншого представника правлячої партії Вадима Колісніченка. Згідно цього документу, пропонується викреслити пункт про євроінтеграцію з двох законів – про засади внутрішньої і зовнішньої політики та про основи національної безпеки. Втім, Чечетов вважає пропозицію Колісніченка щодо необхідності референдуму з цього питання цілком логічною. Крім цього, регіонал пропонує закріпити в якості одного з основних принципів зовнішньої політики України – стратегічне партнерство з Митним Союзом. В блокаді російських митниць винні українські компанії. Принаймні, так зазначає Микола Азаров. Виявляється, українські підприємці не відреагували на попередження російської митниці, тому вона й не пропустила товари. При цьому він зазначив, що співпраця між митними органами України і Росії знаходиться на неналежному рівні, але торгівельної війни між двома державами немає. Це перебільшення преси. Поки що обласні ради на заході України відмовляються давати дозвіл на видобуток сланцевого газу. Але замість них це може зробити вже Верховна Рада. Кабінет міністрів спробує узгодити підписання угоди про розділ продукції із компаніями «Шеврон» та «Надра» Олеська через український парламент. А вже ж, якщо зробити це через відповідні обласні ради, так і не вийде. В парламенті вже зареєстрований законопроект, що передбачає передачу функцій із узгодження таких дозволів від обласних рад до облдержадміністрацій. За статистикою, у суспільстві зростає усвідомлення цінності та свободи. –
Демократія – найбажаніший устрій для українців. Принаймні, так твердить фонд «Демократичні ініціативи» та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Згідно опитування, 55% вважає, що демократія є найбільш бажаним типом державного устрою для України. Це найбільший показник підтримки демократії з моменту початку проведення даного опитування у 2004 році. Бензин не подорожчає. Незважаючи на те, що у вересні найбільший постачальник нафтопродуктів на ринок України піде на ремонт, і через негаразди на Мозирському НПЗ Міністерство вугільної промисловості заздалегідь прийняло ряд заходів. Тендером закупило паливо в Румунії та Болгарії. Тому, запевняє, ринок буде стабільним. Нагадаю, в серпні очікувався дефіцит поставок близько 100 тисяч тонн. Дякую вам за увагу і передаю слово моїм колегам, ведучим шоу «Ранкові курасани». Доброго ранку, друзі! Поки ви спали, пара нью-йоркців прикрасила свій дім у Брукліні повністю прозорим душем. Скляна кабінка, яку ви зараз побачите на ваших екранах, безсоромно виступає на вулицю міста. Це викликало обурення одних сусідів та схвальну усмішку інших. Проте згодом власники скляного душу вивісили табличку, в якій йшлося про те, що вони просто не встигли купити шторки. От цікаво, як відреагували б на таке сусідство в Україні? Мені здається, слухай, це як варіант, знаєш, нашим дизайнерам креативна ідея. Не орендувати приміщення для того, аби показувати одяг, наприклад, а ось таким чином в кабінку поставити манекені або навпаки тих людей і от таким чином позувати. Ти знаєш, а я подумав про інше, а про те, що мені, наприклад, вже тоді не довелося користуватися біноклем, як я це роблю зараз, для того, щоб спостерігати за своїми сусідами. І в мене зараз спеціальний бінокль, я, до речі, спортивний, так? Я коли дивлюсь, в нього все дуже добре видно. А так, коли скляна кабінка, можна взагалі тоді не користуватися біноклем. Так, кажу. А от цікаво, в скляній кабінці, там же ж, мабуть, які люди, там вони оголені там миються? А ти думаєш, що вони миються в одязі, в шубі чи як? Я думаю, що вони мають митися в купальнику, тому що якщо вони будуть голими, це дуже гарно, тому що уяви собі, студенти, да, наприклад, проходять, вони повз бачать ці всі от стан. Ти знаєш, я думаю, що не лише студенти ходять по вулицях Нью-Йорка, ходять взагалі всі люди. Школярі, наприклад, як це? Тобто ти б не наважилася зайти в кабіну, щоб тебе всі бачили? Я би наважилась, якщо, знаєш, на мене тягнули якийсь гарний купальник, біля мене став би чоловік в гарних якісь таких штанцях з краваткою, зі шкарпетками кольоровими, і ми би типу рекламували якийсь там бутік, знаєш, там торгову марку. В тебе все ж таки якось така трошки скована, я б сказав, фантазія, тому що мене, наприклад, не бентежить те, що там голі люди, купаються, миються, все ж таки ранок. Ну це ж природа, правильно. Куди від природи дітись? Ти знаєш, взагалі за кордоном можна ще й не таке побачити. І, власне, про погоду за кордоном, зокрема на курортах, нам розкаже зараз Юлія Крапівіна. Їй слово. Сьогодні буде ще більше розваг, ну і звісно, що ще декілька варіантів того, як можна відпочити у цьому світі. Не тільки користуватися тим, що є поряд. Я говорю про Дніпро, ну і звісно, що про наші київські кручі. І тому ще раз хочу привітатися із тими, хто приєднався до ранкового шоу «Курасани». І прямо зараз огляд найвдаліших курорт-пропозицій цих днів на четвер, 22 серпня. Бразильський курорт Ангра-дош-Реїс – магічне місце, де людська уява відправляється в подорож у часі. Коли у 16 столітті португальці відкрили Бразилію, вони були вражені такою дивовижною красою. 8 заток, 365 островів і більше, ніж 2000 розкішних пляжів. На початку 16 століття Ангра була притулком піратів, а вони, повірте, знаються на доброму відпочинку. У 21 столітті Ангра тимчасово може стати і вашим притулком. Наприклад, на 7 ночей за 1700 умовних одиниць без авіаперельоту. Сьогодні тут, до речі, ясно, плюс 26. Ну а на думку сінгапурців, найкращий відпочинок для людини – це спілкування із природою. А цей народ відпочивати і любить, і вміє. Підтвердження цьому – острів Сентоза, який є гігантським парком відпочинку та розваг. Там можна подивитися грандіозне лазерне шоу фонтанів, відвідати сад птахів, поснідати з орангутангом або з'їздити на нічне сафарі в зоопарку. Відвідування гігантського акваріуму комплексу «Підводний світ» нікого не залишає байдужим. Адже тільки там можна побачити унікальних рожевих дельфінів. Ціни на відпочинок фешенебельного курорту кусючі від 30 тисяч гривень. Це проживання, переліт та сніданок на одну персону.
А в нашому рідному Криму шукати цікавинки погода точно не заважатиме. Ранкова Ялта туристів зустріне теплом та любов'ю, плюс 27 впродовж дня. Показники зростуть до плюс 29. Мінлива хмарність у день не стане і не вплине на настрій. Усі на пляж. Над Євпаторією пануватиме помірно тепла погода, плюс 25 зранку, плюс 28 день. Тут незначна хмарність дозволить отримати рівномірну засмагу та вбереже від теплових ударів. Край блакитних пагорбів, а саме я натякаю на Коктебель, сьогодні знемагатиме від спеки. Мінлива хмарність протягом дня вгамовуватиме сонце, як зможе. День плюс 31 тепла. У Керчі 22 серпня небо буде ясне зранку і до ночі. Як співав Пономарьов, плюс 26 на початок, плюс 28 на день. Вітер північно-східного напрямку 6-7 метрів на секунду. Температура, до речі, води Чорного моря сьогодні становить плюс 25, Азовського 26 градусів вище нуля. Тож вирушайте у подорож або до Криму, або до Бразилії, або куди бажаєте. Ми завжди вам складемо лише хорошу компанію. Прямо зараз будемо цікавитися, де ж все-таки подітися. Віталій Півовар готовий розповісти і дати вам напрямок, де потрібно відпочивати. Доброго ранку ще раз. Отже, сьогодні четвер, 22 серпня. Попереду і в нас, і у вас будуть вихідні. І що робити цими днями у Києві і не тільки, розкажемо у нашій рубриці «Куди подітися». На початку нашого ефіру ми запитали вас у Фейсбуці, хто є режисером фільму «Ми Міллери», прем'єра якого вже сьогодні стартує в усіх кінотеатрах України. Отже, друзі, правильна відповідь – Роусон Маршал Тербер. І зараз я подивлюся, хто першим нам написав правильну відповідь. Це значить Андрій Ігнатенко. Отже, Андрій Ігнатенко отримує два ось таких квиточки від мережі кінотеатрів «Мультиплекс» на фільм «Ми Міллери». Дату і час сеансу можна обрати самостійно, так само, як і кінотеатри. Якщо ви в Києві, це у нас на вулиці Луначарського, 4, або ж на Петрівці, там, здається, проспект Московський, ну, тобто, в мультиплекс. Отак. Знайдете, так. Квиточки ваші. А тепер, власне, про саму сьогоднішню прем'єру, про фільм «Ми Міллери». Як відомо, і це для мене насправді найцікавіше, крім того, що це жанр комедія, в ролях Дженніфер Еністон і Емма Робертс та інші. Сюжет цікавий, друзі. Девід Берг – дрібний торговець травкою. Ну, так, наркотичні речовини він продає. Чим він продає? Травкою. Саша, тобі що потрібно? Відсипати? Ну, розповідай. Причому не ту, яку ми сьогодні там, не салатом, який ми сьогодні нарізали, не такою травою. Ні. Значить, свій товар він збуває шеф-кухарям та матусям юних футболістів, але не дітям. Зрештою, в нього теж є якісь принципи. А більше про це давайте подивимося зараз у трейлері до фільму «Ми Міллери». Як працювалося, сусідко? Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трися в нього. Він смердить тухлими яйцями і замість руки гак. Ти не сусід, ти план продаєш. У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі 100 тисяч доларів. А це що за фігня? Мій домашній кит. У мене дофіга бабла. Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись. Як Бейн у Бетмені. Типу такого. Не треба тут нишпорити, у нас наркоти немає. Хочеш 10 штук заробити? Це ж наркотрафік. Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому? До побачення. А от сімейних? Вітаю! Ніхто не перевіряє. Побудеш моєю дружиною. Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок, Кенні Міллер, і моя донечка. Кейсі. О, Боже. Я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити. Що, так треба? Можете заночувати в таборі Фіцджеральдів. Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького. Я ще ніколи не спала з жінкою. Я не проти, друзі мої. Ну, посвингуємо. Ні, так. Почнемо. I touch you with you, touch me. Hey, little lady, don't you say maybe. Even I can leave right now. У вас дуже класна сім'я. Це що, ракета? Бейсбольна битка? Вони неординарні. Це великий пеніс? Це скейтборд. Скейтборд, звичайно. Точно. Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера. І помрете, як одна сім'я. Але ми не справжні.
їхня сім'я. Моя дружина – дешева стриптизерка. Добре, доведи. Let's get naked, shake it, money maker, baby, I'ma show you how to. Май совість, це твоя мати. Вона стріляли. Давай, давай, давай! Кенні вкусив тарантул. У мене занімів пепундер. Розслабся, послухай музичку. I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not what God given me. Is it because my life in ten shades of gray? I pray all ten fade away, seldom. Друзі, ми вирішили, що ми йдемо, хоча в нас ще немає квиточки, але ми їх обов'язково купимо на фільм «Ми Міллери», ми обов'язково... Йо, це в нас немає квиточки. В нас ще немає, це вас переможець отримав. Хто не догледів цей нюанс? Ну, слухай, вже якось на квиточки назбираємо гроші, станемо під лаврою. Під лаврою? Ти знаєш, там така корупція, що під лаврою не можна, кілометрів 10. Знаєте, я, чесно кажучи, відчула себе в кінотеатрі, тому що поряд зі своїми колегами нам ще не вистачає або піци, або попкорну, знаєте. А я тому ти збираєшся на дошці малювати те, що малювали у цьому фільмі зараз. Там теж, в тебе теж є дошка, можна малювати. Я думаю, що скейт не особливо малює. Друзі, отже, це про кіно. Насправді, найважливіша подія цих вихідних на всій території України буквально – це святкування Дня Незалежності 24 серпня. І ось тут увага, я мушу це зачитати отак, як є, тому що це важлива інформація. Друзі, 24 серпня почнеться із церемонії урочистого покладання квітів керівництвом держави та міста до пам'ятників видатним діячам української держави. Ліно, закидай пальці. Значить, Тарасу Шевченку – раз. Один. Михайлові Грушевському – два. І? Все. Два. Ну, більше може не встигли. Щось, список такий короткий, знаєте, почався і закінчився. Так, насправді, дивіться, що ще буде. В Києві взагалі дуже-дуже страшенно багато заходів. Тут просто всіх навіть не перелічити, але от, що цікаво, що буде колона людей, яка рушить після цих покладання квітів і так далі, до Майдану і до Софійської площі, де розміститься експозиція птахів. І вона буде там тривати аж до 31 серпня. Крім того, на Хрещатику розпочнеться фестиваль морозива за участю провідних вітчизняних торговельних марок морозива. Це все зрозуміло, там трохи реклами. Так. Ми це називати не будемо сьогодні. Ліна, готує морозива холодильник. Морозива безкоштовно цікаво чи ні? Ну, а як? Так. І ввечері це все завершиться традиційним концертом на Майдані. Співатимуть, значить, Наталя Могилевська, Таїсія Повалій, Пономарьов, Злата Огнєвич, Світлана Лобода, Вєрка Сердючка, Міла Нітіч. Слухайте, їх багато, треба перерахувати. Антоніна Матвієнко, Потап і Настя Кам'янських. Врім'я стекло. Перекладач не розуміє, що таке «врємя» і «стекло». Так. «Час і скло» написано у нас. Ну, це таке буває. Тіна Кароль співатиме, Марія Ярамчук, Олег Скрипка та інші. Отже, це все буде на Майдані у суботу. І завершиться дійство о 22-й грандіозним феєрверком на Майдані. Ти був неправий, коли не сказав, що народна артистка України Світлана Лобода. З місячним стажем. Підсумовуючи, хочу сказати, так. Тікайте з Києва якомога швидше. Бо це, мабуть, буде... Це буде жесть. Саша, після твоїх слів, знаєте, я розраховую, що на нашій сторінці в Фейсбук будуть говорити, бийте всіх, хто може, Сашу Голубова за такі слова. Не можна говорити. Ні, ну от, класно ні, буде. Почекайте, добре, давайте скажіть чесно. Час і скло, Марія Яремчук. Скажіть, будь ласка, хто із вас відвідує такі от заходи на Майдані, такі концерти, такі масові дійства? Ти знаєш, виходиш іноді з метро. І? І відвідав такий. Я дуже люблю. Я проходиш людей. Там куповна купа, де колона, правильно буде? Ну, я знаю, чого ти туди ходиш. Ти збираєш автографи. Так, та морозиво безкоштовно вона збирає. Друзі, дуже багато подій цього дня. Зокрема, у Черкасах проведуть фестиваль «Сила борщу». Свято почнеться... А чого ви смієтеся? А тому що там же ж будуть різні види борщу. І будуть...
у різні традиції. Чому ні ніжність борщу? Чому ні, не знаю, друзі? А тому що з'їв і відчув собі козацьку силу. Богатирську. А тут, знаєте, тут донські козаки, тут запорізькі козаки. Знаєте, так, сила то все, різна. Щоб ви знали, що свято почнеться о 13 рівно у долині Троянд. А що, долини борщу? Я ж кажу, що треба ніжність було називати. Так, друзі, ще одна цікава подія, яка, як я дізнався сам, щоразу відбувається у Харкові кожних щовихідних. Я це бачив на власні очі минулого тижня. Отже, в парку Горького, ну, Саша, не смійся. Це бачив? Так. Значить, в парку Горького в Харкові щотижня перед оглядовим колесом, значить, там відбувається дискотека, там незрозуміло, чи 80-х, чи 90-х. В нас просто є відео зняте на мобільний мною особисто. Давайте його подивимось, що відбувається от в Харкові. Харкові щовихідних у парку Горького. Значить, погоді музика іграє, а я одна стою на берегу. Машу рукою, а серце замирає, і нічого поділати не можу. Значить, погоді музика іграє, а я одна стою на берегу. Просто на відео не було видно, я просто помітив це, оскільки я це бачив особисто. Значить, в неї був в руках пакет, а всередині ще один пакет. Слухайте, я думаю, що наші плани на День Незалежності остаточно визначені. В Харкові. Ми їдемо в Харкові. Друзі, у нас залишається дуже мало часу. Мушу ще сказати про те, що в Одесі 26 серпня буде Океан Ельзі в клубі Ібіца. Також в Одесі з 22 по 25 серпня гастролі Московського державного театру «Руський балет». Це буде в Одеському театрі опери і балету. І на кінець, от зробимо такий от висновок. Значить, Ані Лорак вирішила по морям, по волам, як я це назвав. Значить, 22 серпня Ані Лорак в Ялті, 23 серпня у Бердянську, 25 в Алушті і 26 серпня у Судаку. Мабуть, поїхала засмагати. Ти думаєш? Правда? Я думаю, що вона хоче... Друзі, все, коротка пауза на TVI, повернемося буквально за кілька миттєвостей. 8.23 в Україні. Доброго ранку. Уже невдовзі в нашій студії з'явиться зовсім такий незвичний гість. Я сказав би навіть неординарний. Це голова Світової Федерації Лисих. Повірте, навіть без жартів, тому що в нього можна багато чому повчитись. Навіть якщо ваше волосся густе і довге, як співаків з рок-гурту «Кіс». До речі, 29 серпня угорські двійники легендарної групи «Кіс» виступлять у столичному «Докер Папі». Ну а зараз, якщо ви ще не прокинулися, ми зробимо це разом із вами і з нашими гостями сьогоднішніми. Це гурт «Антитіла». І ще раз вам доброго ранку. Що зіграємо? Зіграємо, власне, те, що ми починали, але не дограли. Хочемо все-таки закінчити, почати і зіграти пісню «Майамі» для всіх глядачів телеканалу TVI. З задоволенням послухаємо. Колись давно Ньютон казав, де б не літав, падеш на землю. Колись давно Ньютон не знав, одна любов все переверне, зламає код, проб'є стіну і принесе нам нові закони. Де я тебе, мою весну кохаю, на ласки голодний, а я так би повести тебе на Майамі. Та в кишенях зеро кварталами міста гуляєм. А я так би хотів любити тебе на Майамі. Та в кишенях зеро кварталами міста гуляєм.
добре нам. А вчора я гортав альбом, та ми доки відверто шалені цілуємось і п'єм вино за просто так, за зорі у небі. А хтось казав, любов сліпа, неправда це, я знаю напевно, ти саме та, яку шукав я саме той, який тобі треба. Українська пісня знову ж таки продовжувала наш ефір ранкових круасанів. Я хочу, знаєте, про що запитати? Я знаю, що у вас також вже в репертуарі є пісні російською мовою. І от такий момент буває інколи насправді незручний, коли запитують музикантів, які співали довгий час українською мовою, причому робили це дуже круто, дуже гарно і так далі, а вони переходять на російську мову, на англійську і так далі. І, так би мовити, втрачається оцей вже абсолютно чистий український колорит. Коли вас про це запитують, от вам особисто от комфортніше співати яку музику? І чи має для вас це значення? Мова не має значення абсолютно. І ви знаєте, так склалося, що у нас є таке кліше якісь, які створені історичними нашаруваннями, певною нашою такою не дуже веселою історією, якісь дисонанси мовні. І з мови зробили політичну складову давно вже заради того, аби на цьому маніпулювати людьми. Ми, як музиканти, абсолютно не являємось адептами цієї логіки, цієї системи думок, коли системи мислення, системи світогляду, де мова – це є те, що розрізняє людей. Ми адепти мови як об'єднуючий фактор, як фактор, який комунікує, як фактор, який дає можливість різним колоритам, різним націям, різним фактурам обмінюватися ідеями, інформацією. У нас навіть тур був, називався «Мова», і ми співали там українською, російською, англійською. Тому що мова, запам'ятайте, мова – це елемент, який об'єднує людей. Це те, що навчило нас бути людьми, власне, в повному сенсі цього слова. Тому російська, українська, англійська, люди, будьте космополітичними. Сучасний світ вимагає від вас розмовляти багатьма мовами, поважати їх і реалізовувати себе на будь-яких спектрах, якщо ви, звичайно, маєте клепку і якусь освіченість і ерудицію. Браво! Гурт «Антитіла» сьогодні в ранкових круасанах. Далі йдемо на новини, а потім буде гостьова студія. І до нас в гості завітає досить неординарна людина. Дочекайтесь. Доброго ранку! Ви дивитесь TVI. Час для актуальних новин з усього світу. Рада безпеки ООН призначила позачергове засідання. Його приводом та темою обговорення стали тривожні новини з Сирії щодо можливості використання хімічної зброї режимом президента Башара Асада. Засідання призначено через спільний запит одразу 5 країн-членів Радбезу – Великобританії, Люксембургу, Сполучених Штатів, Франції та Південної Кореї. Учасники зустрічі будуть обговорювати повідомлення про газову атаку на околицях сирійської столиці Дамаску. Кількість жертв трагедії перевищила 1000 осіб. За повідомленнями прес-секретаря ООН Генсек міжнародної організації Пан Гі-мун, був шокований повідомленнями про хімічну атаку.
56 тисяч електронних листів американців щороку опиняються у розпорядженні спецслужб Сполучених Штатів із порушенням законів та Конституції країни. Принаймні, так відбувалося з 2008 по 2011 рік. Про це свідчить документ, що був опублікований Агенцією національної безпеки Сполучених Штатів. Ця ще нещодавна секретна інформація була оприлюднена у відчайдушному намаганні Білого Дому пом'якшити скандал, що виник через викриття зроблені Едвардом Сноуденом. Найцікавіше, що листи американців опинялися в руках секретних агентів через технічні помилки під час пошуку необхідної інформації. Інформатор проєкту WikiLeaks Бредлі Меннінг проведе за ґратами 35 років. Втім, у самому WikiLeaks такий результат називають перемогою, адже Меннінг міг отримати набагато більше – до 90 років ув'язнення. Перемогу у WikiLeaks також називають можливість звільнення Меннінга після того, як спливе третина призначеного судом покарання, тобто менш ніж через 9 років. Рядовий Меннінг був звинувачений у розголошенні секретних документів та передачі їх сайту WikiLeaks. Крім того, в нього відібрали військове звання та вигнали з лав армії. Прихильники поваленого президента Єгипту Мохамеда Мурсі не збираються вивішувати білий прапор. Завтра вони погрожують повернутися на вулиці єгипетських міст під час акції, що вже отримала назву «П'ятниця мучеників». Національна коаліція на підтримку легітимності, що виступила із закликом до демонстрації, запевняє, прихильники Мурсі продовжать шлях до перемоги над військовим заколотом. Конфлікт у Єгипті також змусив занепокоїтися і європейців. ЄС перегляне свої програми фінансово-економічної допомоги Каїру. Втім, Брюссель запевняє, допомога найменш заможним групам населення має продовжуватися. Дякую вам за увагу. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин. В той час, як у Єгипті відбувся заколот військових, у нас відбувся заколот цілком мирний. Відтепер рубрику «Гості» будемо вести ми. Зміна караулу. Так, Саша Голубов все-таки, ох, як в Україні, змінюємо владу. І сьогодні не просто так відсутні Ліна і Віталій, вони обов'язково приєднаються. Справа в тому, що у нас дуже особливий гість. Саша, називай його ім'я. Юля просто дуже хотіла сидіти, коли він з'явиться у нашій студії. І ми не будемо витрачати Юліного і вашого вже ж часу. Будь ласка, пане Олегу, проходьте до нас, ми на вас чекаємо. Отже, у нас голова українського філіалу міжнародного клубу. Будь ласка, проходьте. Проходьте. Добрий день. Лисих чоловіків. Цілуйте, обіймайте мене, обіймайте. Я мріяла сьогодні про цей момент. Знаєте, скільки я разів уявляла, як я буду зустрічатися з головою. Такого. У мене взагалі біда. У мене була історія, розкажу я вам, щоб ви розуміли. До лисих чоловіків у мене особливе відношення. Я 3 роки їздила на роботу, стояла на зупинці, а в цей час під'їжджав зелений БМВ, як ще тоді пам'ятаю, і виходив звідти кульгавий лисий чоловік. Але, якщо чесно, він був настільки сексуальний, що образ його прямо зараз на зупинці стою і мрію про те, щоб ще раз проїхався оцей зелений БМВ, зупинився біля мене і вийшов цей мужчина. Однак, сьогодні його немає, є в нашій студії ви, і ми дуже раді. БМВ було не зелене, якщо Ауді влаштує, то скажете, де ви живете, куди на її проїздити там зранку. Поки Юля поринає у свої юнацькі фантазії, ось, отже, ви голова українського філіалу міжнародного, наполягаю, клубу лисих чоловіків, Brutal Man, так? Так, Brutal Man. Так, абсолютно вірно. А, ось, ну, питань у мене багато. По-перше, чи зможу я стати... Звісно, вже лисий. Я не зможу стати членом? Зможете, якщо дуже захочете. Є як виняток, тобто приймаємо в члени клубу бритоголових лисих чоловіків, яких природа не наділила природною лисиною, тобто немає цього андрогенного чоловічого облисіння. Але вони хочуть бути... Але дуже хочуть бути членом клубу, от вони так відчувають цей світ. От і вони все з волоссям не виявляють. А ви головою, я так розумію, особливо чутливо відчуваєте цей світ, так? Так. Ну, тому що говорять, що волосся – це космос із зв'язком. Mm. Що ви на мене так дивитеся? Я таке читала. А у вас немає, так розумію, із космосом зв'язку? У нас нічого не заважає цьому, не перешкоджає цьому зв'язку. А, зрозуміло. У нас зв'язок з водою, з повітрям постійний, безперервний. Супутникова антена, 360 градусів. Нічого не заважає думати. Але момент, давайте поринемо в історію, згадайте той переломний момент, коли ви вирішили, що
от таких чоловіків, як ви, не вистачає. І не вистачає, ось, знаєте, в такому великому скупченні, коли є певний статус, статут, є певні обов'язки, є певні стратегічні, можливо, плани на майбутнє для лисих чоловіків. Коротше кажучи, коли ви заснували клуб? Я дещо раніше згадаю, тобто коли я почав лисіти, це було лише 20 років мені, я тоді на той час почав займатися бальними танцями. Це була справжня трагедія, уявляєте, там, як завжди там уявляють. Трагедія? На той час так, всі там бріалін, там гелі для волосся, укладки, всі партнери. А інтенсивно починаєш втрачати волосся, теж дещо засмучує, тому що, як правило, суспільством спочатку це сприймається якось зі знаком мінус. Тобто якось облисіння, це проблема, згадайте наші реклами. Радіація, там, говорить. Так, догляд за волоссям, там лосьон 101 там, і так далі. Тому якби вже з екранів телебачення, тобто все говорить нам про те, що от, це втрата волосся – це якась дійсно проблема. А насправді такої проблеми немає. І проблема сама по собі відпала після того, як я поспілкувався, навіть думав про пересадку волосся свого часу, мушу зізнатися. Поспілкувався з Романом Левицьким, пластичним хірургом. І він задав просте питання, каже, а що в тебе в житті змінилось? Ти якось відчув, що ти там жінкам перестав подобатися, щось якось, ну от є якісь реальні факти, які говорили про те, що це проблема. Так задумався, дійсно таких фактів немає. Після того, як я взяв в руки бритву, збрив залишки волосся, я відчуваюся взагалі іншою людиною. Який то був день? Перше бажання було, відразу захотілося танцювати. Ефект Влада Яму. Ну ось, до речі, все ж таки, повертаючися до організаційних питань, тобто, наскільки взагалі легко об'єднувати людей за такою ознакою? Тобто, чи охочі люди йдуть і чи багато вас вже? Вони самі об'єднуються, розумієте? Якби наших відразу видно. Тобто, якщо взяти там якийсь автомобільний клуб, ну, не зрозуміло. Я не знаю, який у вас автомобіль, наприклад, так? Щоб запропонувати, наприклад. Та він теж не знає. А наших відразу видно. Тобто, ти побачиш лисо, то ти можеш підійти, там, класна зачіска, там, розповісти про клуб. Тобто, і люди, як правило, цікавляться. Перше, це викликає якусь посмішку, так. А таке питання, навіщо? Ось ви об'єдналися, сіли разом, такі блискучі особистості, і навіщо? Ну, перш за все, у нас не просто клуб лисих чоловіків, а головні принципи клубу – доброзичливість і порядність. Це саме ті людські якості, які не вистачає сучасному суспільству, ми вважаємо. І членом клубу стати, ну, не просто так прийшов, я лисий, добрий день, давайте, прийміть мене в члени клубу. Деякі люди ходять в статусі кандидата в члени клубу десь близько року. Проміжні є етапи, так? Ну, так, так. Членом клубу може стати не будь-який лисий чоловік, а який, по-перше, досягнув віку 28 років і вже в статусі кандидата завоював репутацію доброзичливого порядку. Слухайте, ну ви жартуєте. Я не жартую. Ви жартуєте, вам менше 28. Я покажу потім паспорт. Але Ауді головне покажіть. Перед тим, як ви покажете паспорт, у нас є невеличкий сюрприз. Так, але сюрприз в першу чергу для Сергія. Тому що він зараз сидить і думає, що сьогодні день просто так повз нього пройде. Але справа в тому, що сьогодні ви не один такий. Не один такий красивий і лисий. Пане Тополя, ми запрошуємо вас прийти до нас. Так. Ось. І допомогти нам у цій важливій і необхідній церемонії. Так, будь ласка. Значить, відповідально заявляю, що кандидат в клуб лисих є. Морально-вольові якості відповідають заявленим і готовий до посвяти в клуб лисих. Як у вас там мелодія грає? Якщо ми вже максимально спрощуємо цю процедуру, то наш лисий брат має всі в країні дати певну обіцянку перед нашим Богом і людьми, так, і нашим лисим товаристом головне. Обіцяю завжди бути лисим. Ви маєте проголосити, так, обіцяю завжди бути лисим, дотримуватись статуту та традицій клубу. Правила поведінки лисих. Так. І по мірі можливості та моїх знань допомагати завжди лисим. Залучати людей до Федерації лисих. Пропагандувати ідеї, цілі задання. Пропагандувати ідею лисих. Чудово. І бриєш брови сьогодні. Бриємо брови. Але то вже бажання персонально від Тараса. Тепер традиційне вітання лисих, таке чолом. Ану, можна я? Ще, будь ласка, прошу. Так, а поки наші герої... А мені ще можна так опустити голову, я... Це вже вийде. Ідентифікуємо.
комунікація лисих голів відбулася. Читайте, так, вітаємо вас зі святою. Так що, давайте, ви маєте сьогодні бути на першому плані. Так. Але. Про стратегічні плани лисих. До речі, Сергію, слухайте уважно, тому що у вас велике майбутнє після цього дня. Ну, по-різному можна дещо сформулювати головну нашу мету. Головна наша мета, дійсно, клуб міжнародний, так? І головна наша мета, мабуть, донести до кожного лисого на землі, дійсно, що ми є братами. Ми схожі не лише зовні, ми схожі генетично, ми схожі духом, дійсно. Адже, як я вже говорив, що коли чоловік, як правило, втрачає волосся, починає якось переживати і в силу цього намагається в чомусь іншому віднайти себе. Наприклад, я там почав активно займатися танцями, там тренажерний зал, там психологія і так але далі. Але це не допомагало рости волосся? Волосся ні, але це допомагало рости мені як особистості. От, найголовніше. От. І тому лисі чоловіки, ми говоримо, що лисі чоловіки, вони звикли робити більше, ніж інші. Тобто згодом цей комплекс кудись відходить, взагалі зникає, а звичка робити більше, ніж інші, залишається. Оце така, мабуть, є певний риса. Нюанс. Ви справа в тому, що за професією юрист. Так. А у вас таке, знаєте, хобі, але навіть не хобі, це вже життєве кредо, це ви вже зрослися із цією ідеєю, можете, правильно? Я цим живу, так. Так. Але скажіть, як серйозно сприймають лисих у юриспруденції? Більш ніж серйозно, повірте, коли зустрічаєшся з опонентом в суді, особливо який не лисий, то дуже переконує такий ще один вагомий аргумент. А ось питання щодо гендерної рівності. Чи може жінка стати членом асоціації, якщо вона хоче? Так, може. Звісно, ви багато знаєте лисих жінок? Ну ні, але раптом. Але є. Наприклад, Юлія Дрінкіна в Росії. Це дружина відомого бізнесмена. Зараз вона проживає в Сполучених Штатах Америки, але дійсно вона втратила волосся в силу психологічного стресу. Угу. Ні, в будь-якому разі. Але вона мати двох дітей, тобто щаслива дружина. Угу. І ось знову ж таке питання: чи багато серед вас вже знаменитих українців? Той же самий Влад Яма, який. Вірастюк, до речі, у вас там є вже, так? Вірастюк, от почесний. Шарф почесного члена клубу. Так. От, чекаю Василя Верстюка. Можливо, ми навіть цієї або наступної неділі з ним зустрінемось. Ось іде і ще один майже лисий. Це Віталій наш. Так. Проходь. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, ми хотіли насправді, я хотів Ліну постригти на лисо, але вона так. Я просто знаєте, що я думаю? Я просто думаю, лисі чоловіки, я думала, що вони мають бути з такими животами, кривоногами, а ви такий гарний чоловік. Та що ж це у тебе такі спотворені стандарти? Я не один там такий. Ліну стригти не треба, тому що є клуб шанувальниць лисих чоловіків. От, вона чудова. До речі, про шанувальниць. Те, що я туди входжу, так це, знаєте... А санаторій є там? Все це є в проєкті. Вам лише рік в Україні. Якщо в роботі лисина вже допомагає, на суді ви вже говорили про це. Скажіть, будь ласка, в особистому житті чи часто дівчата клюють? Дивіться, в особистому житті дуже допомагає, тому що лисого чоловіка завжди помічають, де б він не з'являвся. А інші чоловіки, ну, лисі, як правило, бояться суперників лисого чоловіка. До вашого, скажіть, будь ласка, до вашого клубу входив Влад Яма? Ще ні, поки що. Але є вже, мабуть, в нього ідея, да? Він хоче. Тобто він приходить до вас. Це така справа добровільна. Як правило, от ми намагаємося залучити до нашого клубу тих людей, які от відразу відгукуються на наше запрошення. І найпершим, хто відгукнувся із знаменитих людей, це покійний Вадим Нестерчук. Це один з найперших, і відразу в нього з'явилося багато ідей сумісної співпраці. На жаль, так сталося. Відомий дизайнер, український дизайнер, засновник модельного дому «Ідол» Серж Смолін. Колишній екс-директор Ялтинської кіностудії, режисер, сценарист, актор Дмитро Таран, який, до речі, полюбляє знімати кіно про лисих. І от ми разом з ним зараз плануємо зняти своєрідний такий ремейк відомого голівудського фільму «Перевізник», під назвою «Київський перевізник». Ви знаєте, на Фейсбук нам пишуть, на Фейсбук питається глядачка, чи подобаються вам лисі дівчата? Особисто мені не дуже. Тому що якщо ми чоловіка і жінку, так? Чоловік, як кажуть, ми вважаємо, що чим менше волосся, тим краще, а жінка, чим довше волосся, мабуть, тим жіночніше. Це такий козир від жінок, довге волосся, яке... Не всюди, правда?
А якщо ви на лиці ніби татуювання якесь, наприклад, цікаве? Татуювання? На чоло, так. У дівчини? Ну, я взагалі мушу визнати, що я негативно відношуся. Давайте прямо вже запитаємо, Ліна, спитай, чи які вам подобаються жінки? Які мають бути? Жіночні. Жіночні. Розумно. Добре, знімаємо питання. Ви зараз дивитесь на мене і розумієте, що я жіночна. Так. Саме такі. Білятки. Так. Не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. Ну, сьогодні обов'язково. Сьогодні, Олеже, обов'язково. Сьогодні обов'язково. Так, правильна відповідь. Дякую. Так. І про те, що дуже важливо. Чоловіки, як і жінки, вони дуже є в російській мові слово мнітельні. І от ви говорили, в 20 років почали втрачати. Я розумію, що ви в той час робили всі спроби для того, щоб відновити. Скажіть, будь ласка, найдурніший метод відновлення саме волосся, який ви на собі випробували? Ну, чудодійна цибуля, репліхова масло, репліхова олія, ну, дурніше. Ну, найдурніше, мабуть, це думка про пересадку волосся, мабуть, найдурніше. Тобто це такий от самообман, коли тебе беруть звідси, там волоски пересаджують сюди, і загальна кількість волосся на голові не зменшується, але нібито там, де проблемна зона, нібито стає їх більше. Так, тут росте, залежно від того, з якої сторони сонце. Сюди там випав. А ось вас вже багато у клубі, і це ж міжнародний клуб, скільки їх у світі, скільки їх в Україні зараз? Я б розділив, мабуть, якщо потенційних кандидатів, то їх значно більше, а діючих членів клубу за рік існування цього клубу в Україні лише 15 поки що. А це такі 16. А що відбувається всередині клубу? Ну, всередині клубу ми намагаємося робити наші зустрічі якомога змістовнішими, цікавішими. І одна з цілей завдань клубу – дійсно розвиток лисого чоловіка як особистості. Ну, яким чином це відбувається? Там виходите в кінотеатр, читаєте книжки, там, в сауну, мастер-класи танцювальні, наприклад. Так. Ви запрошуєте дівчат, щоб вони вас вчили танцювати? Дівчата самі приходять. Там черги стають. Глядячи на Юлію, я в цьому чомусь не сумніваюся. Що там? Просто тане на очах. Наприклад, до минулих вихідних ми влаштували таку дайвінг-зустріч. Тобто спілкувалися під водою. Спілкувалися під водою. І як воно? Чудово. Найближчий план – це у нас стрибок з парашутом та політ на повітряній кулі. Так, міжнародний день лисих. Так, він відзначається 2 червня. Вибачайте невчасними з вітаннями, але все-таки, щоб ви, як людина, яка головує над лисими України, хотіли б собі побажати, і що вам не вистачає для того, щоб прогрес йшов дуже потужний на території України лисих чоловіків? Мабуть, для лисого чоловіка найголовніше просто розуміти, пам'ятати завжди, що лисий – це дійсно, це гідно, це солідно, це брутально. Лисий, він завжди асоціюється з людиною розумною, успішною. Тобто бути таким, відповідати цьому позитивному образу лисого. Слухайте, потрібно це було говорити на камеру, тому що, знаєте, зараз ви як Довженко були. Майже, і якби вода стояла, ви б її заряджали позитивною енергією. Я думаю, вам потрібно цю екстрасенсорику обов'язково використовувати. Тому що, знаєте, мені таке враження, що зараз, знаєте, лисі стояли перед екранами і вже відчувають, як, знаєте, щось ворушиться, хоча вони не можуть тоді потрапити до вас. А відчувають, як ворушиться волосся, випадає. І ви знаєте, нас посипали запитання на Фейсбуці, питають, як ви ставитеся до тих лисих, хто носить перуки, і чи ви колись носили перуки? Ніколи в житті щодо перуки не було таких думок. Ну, це люди, мені дещо шкода їх, тому що вони не використовують ту перевагу, те, чим їх наділила природа, вони це приховують. Навіщо це приховувати? Ну, всім личить, напевно. Ну, стосовно лисів, якщо природа тебе таким чином, до речі, вчені деякі стверджують, що кількість лисих у світі, це така стала одиниця, тобто їх не більше, не менше. Тобто десь 30% чоловіків лисих на планеті, і от їх не стає там ні 40, ні 50. А деякі стверджують, що дійсно лиси – це люди майбутнього, і колись в майбутньому всі ми будемо лисими. Та що? Тобто, лиси – це такі прогресивні, ну, підвид. Залишається сподіватися, що в будь-якому разі наше майбутнє буде чудовим та світлим, а ми маємо прощатися з вами та зустрінемося вже через декілька хвилин.
Доброго ранку! Ви дивитесь TVI і до вашої уваги актуальні новини з усього світу. Партія регіонів не відмовиться від курсу на європейську інтеграцію. У цьому запевняє регіонал Михайло Чечетов. Приводом для такого коментаря став новий законопроект іншого представника правлячої партії Вадима Колісніченка. Згідно цього документу пропонується викреслити пункт про євроінтеграцію з двох законів – про засади внутрішньої і зовнішньої політики та про основи національної безпеки. Втім, Чечетов вважає пропозицію Колісніченка щодо необхідності референдуму з цього питання цілком логічною. Крім цього, регіонал пропонує закріпити в якості одного з основних принципів зовнішньої політики України – стратегічне партнерство з Митним Союзом. В блокаді російських митниць винні українські компанії. Принаймні, так зазначає Микола Азаров. Виявляється, українські підприємці не відреагували на попередження російської митниці, тому вона й не пропустила товари. При цьому він зазначив, що співпраця між митними органами України і Росії знаходиться на неналежному рівні, але торгівельної війни між двома державами немає. Це перебільшення преси. Поки що обласні ради на заході України відмовляються давати дозвіл на видобуток сланцевого газу. Але замість них це може зробити вже Верховна Рада. Кабінет міністрів спробує узгодити підписання угоди про розділ продукції із компаніями «Шеврон» та «Надра Олеська» через український парламент. А вже ж, якщо зробити це через відповідні обласні ради, так і не вийде. В парламенті вже зареєстрований законопроект, що передбачає передачу функцій із узгодження таких дозволів від обласних рад до облдержадміністрацій. За статистикою, у суспільстві зростає усвідомлення цінності демократії та свободи. Демократія – найбажаніший устрій для українців, принаймні так твердить Фонд демократичні ініціативи. Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Розумкова. Згідно опитування, 55% вважає, що демократія є найбільш бажаним типом державного устрою для України. Це найбільший показник підтримки демократії з моменту початку проведення даного опитування у 2004 році. Бензин не подорожчає. Незважаючи на те, що у вересні найбільший постачальник нафтопродуктів на ринок України, Мозирський НПЗ, піде на ремонт, дефіциту палива очікувати не варто. Міністерство вугільної промисловості заздалегідь прийняло ряд заходів. Паливо буде закуплено в Румунії та Болгарії. Тому ринок має бути стабільним, запевняють у міністерстві. Нагадаю, в серпні очікувався дефіцит поставок близько 100 тисяч тонн. Дякую вам за увагу ви подивитесь новини о 12:00. Щасти. Шматочок за Тополя. Шматочок за Лисого, за Олега Бойчука. Так, зелень за Сашу. За Ліном і за Віталіка. Все.